Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – протидія гендерному насильству. У період з 25 листопада по 10 грудня щорічно відбувається всесвітня акція «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Вона започаткована у 1999 році Генеральною асамблеєю ООН. У цей час відбуваються інформаційно-просвітницькі заходи для підвищення обізнаності громадян щодо проблеми та створення можливостей для пошуку рішень на місцевому рівні. Про те, які можливості протидії гендерному насильству створені в нашій області, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Євчеєва та старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Олександр Козловець. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Будь ласка, Оксана, Олександре, наскільки актуальна проблема насильства за статевою ознакою в нашій країні і в Миколаївській області, зокрема? Оксана, вам перше слово. Хочу сказати, що це питання, яке ми сьогодні обговорюємо, дійсно воно є дуже актуальним для всієї України, не тільки для Миколаївської області. І хочу сказати, що проводячи певні інформаційні акції, які проводили ми сьогодні, розпочали сьогодні 16 днів проти насильства, такі акції дають можливість більше дізнатися людям, мешканцям Миколаївської області, про те, яким чином захистити себе, як потрібно себе вести в тій чи інші ситуації, якщо потрапили в стан домашнього насилля. Хочу сказати, що ця проблема, вона не виникла звідки там сьогодні чи вчора. Да? Ця проблема дійсно існує вже багато років, але треба сказати, що не кожна жінок, не кожен чоловіків або інших осіб, які постраждали від домашнього насильства, можуть про це вільно сказати. Да? Декому соромно, дехто не готов емоційно про це говорити, але з кожним роком налагоджується взаємодія між суб'єктами, які працюють в сфері запобігання домашнього насильства, все більше і більше є можливості донести до людей, яким чином, які механізми працюють, яким чином можемо допомогти. Я хочу сказати, що офіційна статистика, яка є, да, щодо збільшення таких випадків домашнього насильства, вона показує те, що з кожним роком люди все більше довіряють органам державної влади, суб'єктам взаємодії домашнього насильства і дають можливість допомогти цим людям, надати їм ту допомогу, яку вони потребують. Олександр, з точки зору правоохоронця, наскільки актуальна для Миколаївської області і для країни проблема насильства? Проблема насильства є дійсно актуальною, тому що фактично і вчинення гендерного насильства, в тому числі домашнього насильства, є однією з найпоширеніших форм насильства відносно людини. Дійсно, маємо значну кількість випадків, перш за все, зафіксованих домашнього насильства у сім'ях. Це досить значна цифра і, звичайно, всі наші зусилля направлені на те, щоб вживати максимум заходів для того, щоб запобігти таким випадкам, в тому числі повторним фактам домашнього насильства. А скажіть, будь ласка, в яких сферах суспільного життя жінки найчастіше зазнають утисків за статевою ознакою? Олександре, вам? Оксаночка? Як правило, це сексуальне насильство і економічне, фізичне і сексуальне насильство. Таким чином більше всього учасниць потрапляють саме від таких форм насильства. А наскільки чоловіки, як часто саме чоловіки стають жертвами насильства? Якщо брати, наприклад, кілька звернень до поліції, то звертаються в основному особи жіночої статі. Це близько 90% звернень до поліції. Звичайно, є також звернення від чоловіків, у тому числі щодо вчинення і насильства, наприклад, з боку їхніх дітей. Це переважно відносно осіб похилого віку вчинення насильства. Є також певний відсоток вчинення насильства, наприклад, жінкам відносно своїх дітей. Ну і незначний відсоток – це саме звернення, які стосуються насильства відносно чоловіків з боку жінок. Можливо, маємо таку статистику, тому що чоловіки не завжди звертаються до органів поліції або інших компетентних органів з приводу таких питань.
Тому що якби не прийнято, да, говорити в суспільстві, що чоловіку соромно, так, звичайно, чоловіку може бути соромно повідомляти про такий факт і розголошувати, да, такі відомості, що відносно нього вчиняється насильство з боку жінки. А якщо більш детально підійти до цієї теми про чоловіків, де найчастіше, в яких місцях потерпають чоловіки від домашнього насильства? Наприклад, в містах або в селищах? Ну, я хочу підтримати Олександра, дійсно сказати про те, що, як правило, страждають чоловіки, які вже більш похилого віку, страждають від своїх дітей. І, як правило, показує статистика, то найбільша кількість саме чоловіків, які страждають від домашнього насильства, є в сільській місцевості. Але хочу наголосити, що дійсно, коли ми кажемо про домашнє насильство, чомусь у нас є такий стереотип, що це спрямовано тільки на жінок. Да? Але фактично, відповідно до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, який вступив в силу з початку 2018 року, дійсно є досить велика кількість категорій, да, які фактично є суб'єктами, особами, які постраждали від домашнього насильства. Так, це, звичайно, і колишні подружжя, і діти. І також ми кажемо про те, що навіть якщо дитина стала свідком ситуації, да, домашнього насильства, навіть якщо вона особисто не постраждала, то так само вона є постраждалою, тому що фактично на її очах скоїлося домашнє насильство. Також це, звичайно, відчим і мачуха, і пачері, це пачерка, тобто цей перелік, він є досить обширним, і звичайно, що також окрема увага звертається і на колишнє подружжя, тобто це не тільки ті особи, які на даний час перебувають в шлюбі, да, або проживають у цивільному шлюбі, а також і ті особи, які навіть вже розторгли свій шлюб, але на даний час або продовжують спілкуватися, або продовжується вплив або жінки, або дружини на колишнє подружжя. Тобто спектр тих осіб, які підпадають під коло осіб, які постраждали від домашнього насильства, воно є досить широким. В Україні гендерне спрямоване насильство призводить щороку до загибелі принаймні 600 жінок. Ці дані наводить Фонд народонаселення ООН в Україні на своїй сторінці у Фейсбук. Його фахівці навіть вираховували, що втрати нашої економіки від цих смертей складають 1,5 мільйона доларів. А якщо порівняти Україну з іншими країнами і як подолати це трагічне явище, чи можна його подолати? Ну, розумієте, остаточно викорінити це явище ми не можемо. Єдине, що ми можемо допомогти тим людям, які постраждали в таку ситуацію, і вжити певних дій для того, щоб вони не підпадали в таку ситуацію або знали, як собі зарадити в такій ситуації. Саме такі інформаційні кампанії, як ми сьогодні проводили, також спрямовані на обізнаність мешканців Миколаївської області щодо того, як діяти в тій чи іншій ситуації, якщо вони підпадають під сферу насилля. І хочу сказати, дійсно, фондом ООН галузі народонаселення підрахована, скажімо так, економічна складова домашнього насильства, і дійсно питання попередження домашнього насильства, ніж реалізація і реагування на наслідки, звичайно, воно є більш економічно обґрунтованим, ніж все ж таки потім надання медичної допомоги, психологічної допомоги, певних питань щодо працевлаштування тієї чи іншої особи. Тобто є дійсно негативні наслідки такого явища, як насильство в цілому, зокрема і домашнього насильства. Олександра, ваша думка щодо цього трагічного явища? Якби порівняти, наприклад, стан справ в Україні з іншими країнами, то хотів би зазначити, що наше законодавство, воно є досить передовим і передбачає широкий спектр спеціальних заходів з попередження домашнього насильства, які, як показує практика, є досить дієвими. Так, дійсно, деякі з них, наприклад, винесення термінового забороненого припису, поліція розпочала застосовувати лише в цьому році, але вони засвідчили свою ефективність. Тому я вважаю, що інші країни навіть можуть брати за приклад ті заходи, які містяться в нашому законодавстві, які на сьогодні використовуються в Україні з метою попередження домашнього насильства. Звичайно, подолати домашнє насильство досить тяжко, але наше завдання, перш за все, це мінімізувати вплив такого насильства і зменшити кількість фактів, в тому числі повторних фактів насильства у сім'ях. Я хочу погодитися з Олександром, підтримати, сказати, що дійсно неодноразово міжнародні партнери наголошували на тому, що те законодавство, яке на даний час функціонує, і закон, про який ми сьогодні вже говорили, і підзаконні нормативні правові акти щодо і положень про мобільні бригади, які функціонують на території Миколаївської області, в тому числі, і положення про притулки для осіб, які постраждали від домашнього насильства, і положення про кол-центр, і інші спеціалізовані установи, дійсно, та нормативна база, яка існує, вона одна з найкращих в світі. Я думаю, що дійсно є результати функціонування таких механізмів. Я думаю, що в найближчим часом інші країни також будуть використовувати досвід України. Саме наш досвід.
Зростання кількості звернень з питань насильства – свідчення рівня довіри до органів державної влади, підкреслив заступник міністра соціальної політики з питань європейської інтеграції Сергій Ніжинський на прес-брифінгу «Протидія та запобігання домашньому насильству в Україні. Реалії та виклики сьогодення». Відео наших колег з ЮА «Перше». Будь ласка. Ми звикли вважати, що протидія домашньому насильству і взагалі поняття як гендерно зумовлене насильство стосується тільки жінок. Безумовно, ні. На превеликий жаль, за останній час збільшилась кількість звернень на кол-центр на 8%, на 8% звернень від дітей і на 16% від чоловіків. І ми маємо певну негативну статистику, де серед 90 майже 5 тисяч зареєстрованих в Міністерстві соціальної політики осіб, які мають статус потерпілих внаслідок домашнього насильства і мають відповідний статус, з них 10 тисяч – це чоловіки і 763 – це діти. За результатами опитування про ООН, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає більше 1,8 мільйона жінок. І треба сказати, що лише 10% з них звертаються за допомогою. Ми намагаємось створити правове поле, яке дозволить допомагати виявляти це домашнє насильство і допомагати лікувати хворих, які отримують проблеми від цього домашнього насильства. Статистика насправді говорить сама за себе. З початку року Міністерством внутрішніх справ та його структурними підрозділами, зокрема Національною поліцією, було зареєстровано 115 тисяч звернень про виклики домашнього насильства, які надійшли на лінію 102. І ми розуміємо, що певна кількість постраждалих сприймає насильство як щось невідворотнє в житті. Тобто явище, яке саме собою існує, і такі особи, вони живуть з цією ситуацією і не завжди повідомляють про такі випадки. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня, тема нашого ефіру – протидія гендерному насильству. Будь ласка, ми почули дані по Україні. А скільки звернень за фактом домашнього насильства зареєстровано на Миколаївщині? Оксана Олександре, будь ласка. В середньому поліція щоденно документує близько 8 фактів домашнього насильства по Миколаївській області. З них 2-3 звернення – це факти домашнього насильства в обласному центрі. Наприклад, якщо брати статистику за 10 місяців, то поліцейським за цей період було складено близько 2,5 тисяч протоколів про адміністративні правопорушення саме за фактами домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Також було зафіксовано 24 випадки систематичного вчинення домашнього насильства, а це вже випадки кримінальних правопорушень. Це стаття 126 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. А як довести, що людина потерпає від насильства? У ході відпрацювання виклику про факт домашнього насильства, звичайно, що опитуються і потерпілий, і можливі свідки правопорушення, в тому числі і, наприклад, сусіди, які проживають поруч, можуть бачити випадки домашнього насильства, які відбуваються. Відповідно, на підставі вже зібраних матеріалів направляється справа до суду і в подальшому суддя приймає рішення щодо притягнення до відповідальності особи у разі наявності підтвердження факту домашнього насильства. Олександре, а яка відповідальність передбачена за скоєння насильства? За скоєння домашнього насильства у нас передбачена адміністративна, кримінальна та цивільна правова відповідальність. Якщо говорити про адміністративну, то це стаття 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає в нас покарання у вигляді громадських робіт, штрафу, в тому числі адміністративного арешту, і максимальне стягнення – це до 15 діб адміністративного арешту. Крім того, у поточному році Кримінальний кодекс було доповнено статтею 126 позначкою 1 домашнього насильства, яка передбачає відповідальність саме за систематичне вчинення домашнього насильства, тобто це коли насильство вчиняється 3 і більше рази. Дана стаття у нас передбачає відповідальність у вигляді, знову ж таки, це можуть бути громадські роботи, арешт до 6 місяців, це обмеження волі до 5 років, або ж позбавлення волі на срок до 2 років.
Сьогодні Олександр сказав про те, що є великі випадки, да, систематичного насильства. І саме от ідея інформаційної кампанії «Розірви коло», да, розривати все ж таки коло, розривати коло систематичного насильства. Тому що, як правило, жінки не готові звертатися, вони бояться того, що насильство повернеться знову і знову, тому що, як правило, відбувається насильство у сім'ї, да, якийсь випадок потім. Насильник приходить і кажуть про те, що ну вибач, будь ласка, да, як правило, така в нього поведінка, а потім повертається знову і знову ще в жорсткішій формі. Так от, одне з головних завдань спеціалізованих служб, які працюють на території Миколаївської області, допомогти жертві домашнього насильства розірвати коло такого систематичного насильства. Насильство – це сміття, яке треба виносити з дому. З таким гаслом у Миколаєві стартувала інформаційна кампанія «Розірви коло», про яку ви щойно зазначили, Оксана, направлена проти домашнього насильства до жінок. Акцію влаштували біля муралу «Обійми себе», що на Херсонському шосе. Подробиці в сюжеті наших колег зі служби новин Олександра Греся та Юлії Філімон. Будь ласка. Івана, хвали Бога, учасниця всеукраїнської кампанії «Розірви коло». Дівчина пояснює, чому вирішила взяти участь в акції проти домашнього насильства. Це зараз дуже актуально, ця тема. Світ оновлюється, світ іде до рівності, і жінка повинна бути кохана, а не бита. І насильство – це неприпустимо, тому що кожна людина – це особистість, і повинні поважати її думку. І повинні приділяти їй увагу. Вікторія Лишак також долучилася до цієї акції. Дівчина говорить, близькі не зіштовхувалися з домашнім насильством, але ця проблема існує. Це зараз дуже актуальна проблема, так як ну, і в світі, і в Україні, тому що дуже багато жінок потрапляють під такий вплив взагалі, і це, на мою думку, взагалі неприпустимо. Директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук каже, мурал «Обійми себе» намалювали у підтримку цієї акції, щоб підняти проблематику домашнього насильства. У місті Миколаєві за останні 9 місяців було більше 600 випадків насилля, яке було підтверджено, люди зверталися за допомогою, але, на жаль, це не остаточна цифра, тому що більшість все ж таки мешканців міста не звертаються за допомогою, не виносять, будемо так казати, це сміття з дому, можливо, десь не довіряють, можливо, десь соромляться цього, тому ці цифри значно більші. Символи всесвітньої акції «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» є помаранчева та біла стрічки. Помаранчева стрічка символізує боротьбу з домашнім насильством, біла – ненасильницька діяльність щодо жінок. Директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук говорить, у місті планують створити притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Оксана, будь ласка, наскільки дієва кампанія «Розірви коло» і в чому, крім таких акцій, вона полягає? Я можу сказати, що ця акція, вона дійсно є спроможною, да, тому що, ну, по-перше, ми залучаємо молодь, залучаємо громадськість. Сьогодні ми проходили по центральній вулиці міста, роздавали буклети, роздавали інформаційні брошури, в яких зазначається, да, що таке домашнє насильство, тому що інколи, знаєте, це сприймається тільки як фізичне насильство. Хоча насправді це не тільки фізичне насильство, це є сексуальне, психологічне, економічне насильство. І в цих брошурках надавалася інформація, що ж таке, да, як розпізнати, яке насильство по відношенню до тебе вживається. Хочу сказати, що не кожна жінка готова визнати, що вона взагалі знаходиться в стані домашнього насильства. І такі інформаційні кампанії, вони допомагають людям дізнатися більше. Тому що, як правило, ми про це соромимося говорити, ми про це один з одним не спілкуємося і не довіряємо органам влади, а також іншим спеціалізованим службам, які спрямовані на надання допомоги. І хочу сказати, що протягом останніх років збільшилася все ж таки кількість осіб, які готові довіритись, які готові прийти розказати. Протягом таких акцій ми виявляємо в тому числі осіб, які постраждали від домашнього насильства і в минулому році, і в цьому році були виявлені такі особи. І, звичайно, окрім таких акцій, які ми проводимо на вулицях нашого міста, намагаємося якомога більше привернути уваги. Також ми проводимо спеціальні координаційні ради, на яких ми спілкуємося з суб'єктами взаємодії, це і з органами поліції, і з безоплатною вторинною правовою допомогою, і з представниками Головного територіального управління юстиції Миколаївської області, це і органи прокуратури, суддів, пробації.
акції. Також ми співпрацюємо, звичайно, із установами охорони здоров'я, з психологами Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Також співпрацюємо з управліннями освіти і науки, як міста Миколаєва, так і в цілому по області. Тому що тільки спільно і тільки налагодивши механізм взаємодії між цими суб'єктами, ми зможемо допомогти особі не таким чином, як зручно нам, а саме в такий спосіб, який потребує людина. Я хочу сказати, що такі координаційні ради, такі зустрічі наші, робочі зустрічі, вони дають все ж таки результат, тому що ми налагоджуємо співпрацю один за одним. І, як правило, дійсно це відображається потім на тих особах, з якими ми працюємо. Тобто вони якісніше отримують послуги, більш вчасніше, скажімо так, отримують ці послуги в повному обсязі. А скажіть, скільки мобільних соціально-психологічних бригад існує в Миколаївській області і допомогу якого характеру вони надають жертвам насильства? Я хочу сказати, що мобільні бригади, на даний час у нас працює 5 мобільних бригад на території Миколаївської області. 3 з них працюють вже протягом 2 років за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. І 2 мобільні бригади відкрилися от буквально нещодавно, в жовтні, в листопаді, в місті Вознесенську і в місті Южноукраїнську. Я хочу сказати, що ці 2 мобільні бригади, які відкрилися додатково, це показник того, що дійсно робота є дієвою, і такі служби спеціалізовані, вони потрібні для Миколаївської області. Хочу спроектувати телефон, звернутися зараз до наших глядачів, що, будь ласка, звертайтеся до мобільних бригад, вони дійсно надають потребуючу вам допомогу, це і, звичайно, соціальна допомога, і психологічна допомога. Також хочу сказати, що мобільні бригади, як правило, виїжджають разом з органами поліції до місця вчинення домашнього насильства. І хочу наголосити нашим глядачам, що така допомога надається анонімно, безкоштовно і тільки за згодою особи, яка звертається. Тому, будь ласка, якщо є така потреба, звертайтеся до мобільних бригад. Також хочу сказати, що таке звернення відбувається, і робота взагалі з особою, яка постраждала від домашнього насильства, вона відбувається без кривдника. Тобто не потрібно боятися, що буде одночасно знаходитися і жертва, яка постраждала від домашнього насильства, і кривдник. Тобто робота проводиться окремо з цими двома категоріями. І хочу наголосити на мобільних телефонах, які працюють. Це та мобільна бригада, яка працює в місті Первомайську, Первомайському району і Арбузинському районі, 095-80-71-762. Також мобільна бригада, яка працює в місті Миколаєві, це 095-80-71-841. І мобільна бригада, яка працює по всій області і окремо в Снігурівському, Вітовському, Березанському та Баштанському районі, 095-80-71-802. А також, якщо потрібна екстрена допомога, звичайно, це 102. І також можна звертатися на урядову гарячу лінію протидії домашньому насильству 0800-500-335. І з мобільного 116-123. Урядова гаряча лінія і мобільна гаряча лінія, про яку я зараз сказала, вони працюють цілодобово. Також працюють цілодобово і телефони мобільних бригад. Тобто в будь-який час доби можете звертатися до спеціалізованих служб, які нададуть вам кваліфіковану професійну допомогу. А в якому випадку краще чекати соціально-мобільну групу, чи все ж таки звертатись до поліції? Олександре? Ну, якщо є факт домашнього насильства, звичайно, в першу чергу необхідно звертатися за допомогою до поліції з метою того, щоб припинити домашнє насильство і вжити заходів для того, щоб попередити повторне вчинення такого насильства. Хотів також додати, що у нас з вересня місяця в місті Миколаєві запрацювала також спеціальна поліцейська мобільна група з реагування на факти окремо домашнього насильства. Окремо від цієї мобільної бригади, так? Так, звичайно, це окремий підрозділ, який займається саме реагуванням на факти домашнього насильства. В тому числі мобільною групою не лише документує своє правопорушення, пов'язане з домашнім насильством, а вже вживається спеціальні заходи з його попередження. Обов'язково роз'яснюються права та ті заходи, з якими можуть скористатися особи, які постраждали від домашнього насильства, і здійснюється контроль за поведінкою кривдників. Щоб викликати цю бригаду поліцейських, за яким телефоном звертатись? 102? Достатньо звернутися на телефон 102. Одразу ж на місце пригоди буде направлено найближчий наряд поліції, і у разі необхідності також додатково може бути направлена мобільна група з реагування на факти домашнього насильства. І, будь ласка, у нас залишається хвилина. Які поради ви можете дати нашим глядачам, щоб люди не стали жертвою насильства? Будь ласка.
Оксана? Ну, в першу чергу хотіла звернутися до наших глядачів, сказати про те, що потрібно не боятися, не соромитися того, що відбувається, звернутися до спеціалізованих служб для того, щоб вони могли допомогти. І також, звичайно, якщо ви відчуваєте, що ви потрапляєте в ситуацію домашнього насильства, потрібно попередити своїх сусідів про те, що можуть статися такі випадки, щоб вони могли вчасно викликати поліцію. Також знати, де у вас є ключі запасні, наприклад, від приміщення, де ви проживаєте. Документи мають бути якісь окремо місце, де у вас може бути якась сума коштів для того, щоб ви могли себе певний час нормально почувати. А також, звичайно, необхідно домовитися з або з сусідами, або зі знайомими, щоб вони могли вам надати певний час притулок. Ну і, звичайно, одразу бажано телефонувати на телефон, який ми сьогодні сказали, для того, щоб викликати або органи поліції, або мобільні бригади, які можуть надати кваліфіковану допомогу. Олександра, і крапка з ваших уст. В жодному разі не слід терпіти домашнього насильства, тому що якщо його терпіти, то ми не зможемо розірвати коло насильства, а як показує практика, насильство має циклічний характер і воно буде повторюватися, якщо нічого не з цим не робити. Тому в будь-якому разі необхідно звертатись до суб'єктів, які уповноважені вживати заходи з попередження домашнього насильства. Друзі, спасибі, що ви були сьогодні з нами. Це була тема дня разом з Оксаною Ільчівою та Олександром Козловцем. А якою буде наступна тема, підкажу вже наступний день. На все добре.